Труба 50 на 30. Все по месту подгонялось. Все. То есть нема ни чертежа, нічого, все подгоняється тільки по кузову. Саме так, просто неба, військовий перероблює седан у пікап для танкової бригади. Пізніше на дах авто за потреби встановлять покемона, тобто легкий кулемет ПКМ. Також машиною можна перевозити боєприпаси, бо її місткість збільшена. Ще за допомогою такого авто можна навіть працювати по ворожих дронах. В початку війни Т-4, Т-5 були. Кстати, ось ось зараз мій бойовий конь їде. Побачите, да. Тобто в Т-5 і Т-4, потім джипи були на реставрації. Тобто много машин пройшло. Не сосчитати, штук 100 точно. Батько допомагає, дружина допомагає. Вона в мене хоч і головний бухгалтер, але гайки круто на рівні. Тож вона не стесняється. І з манікюрами, і з ресничками, ну, і багарку держить, якщо треба, і гідравліку держить, все держить. Ще трошки. Ще чуть-чуть, да? Да, сантиметр. Біля майбутнього пікапа 62-річний хазяїн подвір'я пан Микола. Пенсіонер приїхав, аби допомогти сину. Ну, я то по образованню слесар, во-первых. Во-вторых, колись преподавав це діло. Вот. Ну, трошки в металі розумію. Він теж вчився і теж вміє. Ну, він більш автослесар. Ну, а оце кроїть, розміряти, розчитати, скажімо, термеханіку і сопромат трошки в курсі діла, що воно таке, ну, трошки орієнтуємося. Розповідаючи про сім'ю, пенсіонер ледве стримує емоції. Далі і не питаємо. Говоримо на інші теми. Біля двору стоїть сімка «Жигулі». Тож просимо розказати про «Шарамигу». Так її називає господар військовий. Бойова машина. Мого сина, коли пішов воювати, то купив собі «Жигуля». В нього мази дозволяють зробити її. То вона реально, ну, бойова. Мало того, ну, я не був, ну, казав, що прийшлося і річки перепливати на ній, і багато чого прийшлося. От фосфорних бомб уходить, нема ніде ніяких осколків. Коли його поранило, то я їздив туди, ну, в район нуля, чи де там, чи ноль, чи перша лінія, не важливо, там, де він був. То я її забирав, то я доволен. Мені, от як вона не порвана, ну, вона без, понимаєш? Тобто я втекнув, і фури отак мелькали. Мені випадає честь проїхатись на авто, яке пройшло крізь пекло війни на нулі. Після поїздки із вітерцем до нас приєднується Сергій Бученков. Чоловік – представник Кіровоградського обласного рибальського клубу і волонтер. Нам показав свій скарб, який возить із собою – це шеврони. Він один з тих, хто допомагає з авто для перероблення. Це 22-й, 3-й батальйон. Це наш славний 3-й полк. Кіровоградська ТРО, розвідка, це взвод обезпечення Херсонський, 92-га, от тут воює мій друг, він зенітчик. За два десятки шевронів на стелі машини. Про кожне розказати не вистачить часу. Сергій допомагає війську не перший рік. Розказує, активність соціуму знизилась. Не вистачає звичайних сіток, які наразі надсилають із різних областей. А от військові телефонують волонтеру кожного дня із різними потребами. Відмовляти не звик, тож працює 24/7. Зараз приїхало 3 автівки, це з заходу України. От. Люди безкоштовно, абсолютно їх надали, 2 приїхали в бусі і 1 вони самі пригнали сюди, от, оцю, яку зараз переробляють. Одна автівка вже поїхала, вона зараз воює в 22-й бригаді, ця поїде в 23-ю бригаду, в танковий батальйон. От. А третя, ну, там, як у кого буде запитання, сразу, хто перший, хто ми поїде. Я як воєнний, і воєнним не допомогти, як-то треба неправильним чоловіком бути.